На Закарпатті, щоб відслужити літургії на честь освячення собору рівноапостольних Кирила та Мефодія, що в Мукачеві, побував Леонардо Сандрі, кардинал Римо-католицької церкви, дипломат Святого Престолу, титулярний архієпископ Емонський, який завітав на Закарпаття з Ватикану. Також разом із ним в процесії взяли участь єпископ Мілан Шашік з Мукачівської греко-католицької єпархії та архієпископ Ігор Возняк, архієпископ Львівський Української греко-католицької церкви, митрополит Львівський. Впродовж декількох годин тут спільною молитвою відправили богослужіння та провели освячення престолу. Леонардо Сандрі передав чашу, за його словами, вона має стати символом єдності. Чаша, яку я вам дарую, хай буде символом єдності, сопричастя та зобов'язання молитві за всесвітні католицькі церкви, за братів з Української греко-католицької церкви, за римо-католиків, за об'єднання з братами з православної церкви. Хай тут завжди буде добро і милосердя. Це буде знаком спільності і солідарності, згідно того, що завжди нас просить найсвятіший отець Франциск. Кардинал наголосив на важливості віри, любові та надії в серцях людей, котра єднає усіх у здійсненні добрих справ та починань.